Усім привіт! Мене звати Марія, я викладач української мови та літератури в компанії ZNO.UA. Сьогодні ти дізнаєшся топ-10 лексичних помилок української мови, які до того ж часто трапляються на ЗНО. Я розповім про ті фрази, які вже точно набридли усім вчителям української. Починаємо! Перша помилка – це словосполучення «здавати іспити». Запам'ятайте! Іспити ми складаємо, а здавати ми можемо пляшки або макулатуру. Отже, вдало складайте ЗНО, щоб потім не довелося здавати пляшки. Наступна поширена помилка – це вірний вибір, вірне рішення. Забудьте про це. Вірним може бути друг, коханий або пес, як Хатіко, наприклад. А відповідь, рішення можуть бути лише правильні. Сподіваюся, що у вас у всіх вірні друзі, а відповіді на ЗНО будуть правильні. Часто у власних висловленнях учні приводять приклад. Запам'ятайте, приклади ми наводимо, а привести можемо когось за руку. Така помилка може коштувати вам дорогоцінного бала на ЗНО. No, God, please, no! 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 Якщо у ваших творах був такий баг, постарайтеся його пофіксити. Наводьте вдалі приклади і приводьте своїх друзів до нас у ZNO.UA. ZNO.UA – це компанія з підготовки до ЗНО. Ми допомагаємо учням вступити до університетів мрії. Викладачі 200-бальники, можливість навчатися онлайн або в офісі, а також домашня атмосфера роблять ZNO.UA другою домівкою. Приходь до нас! За посиланням під відео ти знайдеш знижку 10% на навчання. Помилка номер 4 – це робити щось на протязі певного часу. На протязі означає на сильному вітрі. Російський відповідник – на сквозняке. Якщо ви хочете сказати про час, краще використовуйте слова «протягом» або «упродовж». А щоб не плутати, запам'ятайте таке речення. Не сиди на протязі, щоб не довелося лікуватися протягом довгого часу. До речі, найчастіше причиною таких помилок є вплив російської мови. Завдання для вас. Як правильно замінити словосполучення «прийняти міри»? Напишіть у коментарях під цим відео. Наступна поширена помилка – це «приймати участь». Насправді, приймати ви можете ліки, гостей або присягу, особливо, якщо ЗНО не складете. А участь ми беремо. Шоста лексична помилка – отримувати або одержувати освіту. Отримують зазвичай щось матеріальне – гроші або листи поштою. А освіту здобувають. Уявіть, що освіта – це приз, і вам потрібно її здобути. Якщо ви хочете отримувати високу зарплатню, здобувайте хорошу освіту. Часто можна почути – йде мова про когось або про щось. Мова не може йти, бо в неї немає ніг. Правильно сказати, йдеться про когось або про щось. Наприклад, у цьому відео йдеться про лексичні помилки. Неправильним є вислів «помилки зустрічаються». Зустрічаються зазвичай хлопець з дівчиною, а помилки трапляються. Пам'ятайте про це, особливо на ЗНО. Наступна помилка, яка часто трапляється, це тавтологія. Подивіться на фрази. Вільна вакансія, несподіваний сюрприз, перший дебют. Щось не так, правда? Вакансія – це і є вільне робоче місце. Сюрприз – і так несподіванка. А дебют – це перший виступ. Тож прикметники, які стоять біля них, не потрібні. Скорочуйте і полегшіть собі життя. Останнє в нашому відео – але, на жаль, не остання в житті лексична помилка – це підводити підсумки. Запам'ятайте, підводити ми можемо очі підводкою, а підсумки ми підбиваємо. Підбиваючи підсумки, хочу побажати, щоб у вашому житті, а особливо на ЗНО, взагалі не було лексичних помилок. Тисни палець вгору, підписуйся на наш канал і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.